кожна маршрутка з GPS-трекером, відстежування руху транспорту на власних гаджетах і табло на зупинках. Такі інновації невдовзі можуть очікувати транспортну мережу Чернігова. Це система, которая поможет проводить GPS-мониторинг, и, соответственно, с помощью ее можно контролировать расписание движения автобусов, где он находится, во сколько он съезжает с линии, сколько их находится на линии всего. До кінця року на всіх маршрутах громадського транспорту серед перевізників проведуть конкурс. Після цього місто укладатиме з переможцями нові договори. Чернігівська фракція партії «Наш край» виступила з ініціативою внести до договору пункт про встановлення в громадському транспорті GPS-трекерів. Правильно, интересно, это же, чтобы знать, не стоять долго, мы стоим уже 10 минут, да, и ничего нема. А так будем знать, что через 3 минуты будет. Одобряем, если будет все нормально и хорошо. Может, на первых началах что-то не получится, но притрется и будем надеяться, что будет хорошо. Я за. Это удобно, можно будет узнать, когда будет транспорт ехать и вовремя садиться. Как часто бывает, что ждете долго? Часто, очень часто. Бывает вечером возвратиться домой, ну, минут 20 точно на остановке. Это было бы отлично. То есть, если человек, допустим, работает специально, ему нужно каждый день, допустим, в 9 утра вставать на работу, то он может планировать свое время и хорошо выходить. Та на маршрутах і автобусах депутати зупинятись не планують. Ще одним етапом дуже важливим буде впровадження GPS-моніторингу не лише в маршрутках, але й в тролейбусах, тому що ми знаємо, цим видом транспорту користуються найбільш соціально незахищені верстви населення. Тому і наші пенсіонери, і матусі, і школярі, які користуються саме тролейбусами, також зможуть користуватися перевагами цієї інновації. У багатьох містах України система GPS-моніторингу працює давно, але не всюди ідеально. Безперебійна робота системи залежить від компанії, що надає ці послуги. Я хочу, щоб це було прозрачно, щоб це було понятно для всіх, і для перевозчиків, і для пасажирів. Вот, чтобы эта компания была с хорошим зарекомендованным именем, чтобы она предоставляла надежные, качественные GPS-трекеры и, соответственно, бесперебойно работала и предоставляла GPS-навигацию, GPS-мониторинг, который потом и люди могут контролировать, и управление транспортом. Ініціатори проекту кажуть, подібна система допоможе чернігівцям раціонально використовувати власний час. Водіїв у GPS-моніторинг має привчити сумлінно відпрацьовувати робочий день, що за новими правилами, ймовірно, триватиме до 23-ї години.